Поліція Дніпропетровщини зупинила діяльність угруповання наркоділків. Воно складалося з 9 осіб ромської національності. Зловмисники збували у Кривому Розі наркозалежним метадон. Організаторкою угруповання є 65-річна, раніше засуджена криворожанка. Вона самостійно приймала замовлення від наркозалежних по телефону. Фасувала наркотики, навіть робила закладки. Також жінка розподіляла кошти між членами банди. Ціна за одну закладку була від 250 до 300 гривень. Прокуратура Дніпропетровщини спільно з поліцією провели спецоперацію. Одночасно відбулося 14 санкціонованих обшуків у квартирах та автомобілях підозрюваних. Внаслідок обшуку вилучили дурману на загальну суму за цінами чорного ринку понад 2 мільйони 400 тисяч гривень. Наразі вирішується питання щодо оголошення про підозру в рамках кримінального провадження. Якщо вину наркоторгівців доведуть, вони можуть провести за ґратами до 9 років з конфіскацією майна.